Із самого ранку на валізах маленький Тарас та його нова подруга Інна на емоціях. Сьогодні діти уперше сядуть у літак, уперше без мам відправляться за кордон. Перший раз їду так десь за границю без мами, сама і самолітом перший раз. Два тижні відпочинку по визначних місцях Бельгії. Архітектурні пам'ятки, фабрика шоколаду, Формула-1 та ще багато цікавого. Закарпатці відправляться разом з іншими дітьми з усієї України на відпочинок. Діти їдуть оздоровитися, ознайомитися з культурною програмою Бельгії, показати себе, показати Україну, поспілкуватися з бельгійською діаспорою. Ну і це один з циклів обміну дітьми, бо ще 30 дітей буде їхати в Польщу ще цього літа і 20 у Словаччину. Однак, окрім цікавої подорожі, у яку поїдуть разом, об'єднує цих маленьких закарпатців та інших дітей з України і біда. Це діти героїв, які ціною власного життя захищали недоторкність України на Сході. Так вже третій рік минає, як Тарас залишився без тата. Мама хлопчика каже, хвилюється, що сина так довго не буде вдома, однак переконана, такий відпочинок піде йому на користь. Вони, скажімо, переключаються. Це, що ми втратили, ми не замінимо ніколи вже нічим, але такі подорожі, таке щось нове, вони це трошечки їх, скажімо, зробить, може, сильнішими, дорослішими. А поки діти спілкувалися із журналістами М-студіо, на платформу залізничного вокзалу прибув потяг, який повезе дітвору у Київ. Там подорожувальники зустрінуться з іншими дітьми сімей загиблих бійців АТО і далі – Бельгія. Діти пакують валізи у потяг. Пока, Тарас. Ось там є. Тарас, тут пока. І з нетерпінням чекають подорожі. Гонки Формули-1 і музей. Малеча подорожує безкоштовно. Такі акції для дітей з України організовують уже не вперше. Такою роботою Ротарі-клуб займається уже протягом 10 років. Цього ж року реабілітовуватися поїдуть 20 дітей загиблих учасників АТО з усієї України.